У мене вдома телебачення Воля. І от це телебачення періодично почало зникати. Тобто я вмикаю телевізор, інтернет є, все є, а от канали не працюють. Тому я вирішив зробити таку примітивну кімнатну антенну. Для цієї антени я використаю, для роботи над цією антеною, використаю таку кришечку з-під консервації, алюмінієву трубку, коробочку звичайну і провід, звичайний провід, електричний провід. Тобто не антенний провід, а такий звичайний електричний провід. Ну що, приступлю до роботи. В принципі, я закінчив роботу над своєю антеною. Ось така у мене вийшла антена. Думаю, ця антена буде працювати. Але мені ще залишилось ще щось зробити з цією антеною. Я її вирішив трошки пофарбувати. Я її зроблю червоного кольору. У мене існує ґрунт червоного кольору. Я от червоним ґрунтом її на балконі загрунтую, а потім підключу до телевізора. І ми подивимось, як ця антена працює. Ось такий в мене Starlink вийшов, як ви бачите. Тобто, він такий червоного кольору. Ну, якщо він буде працювати, то його можна ще розфарбувати, можна зробити більш красивішим, якісь наклейки на нього наклеїти. І він буде такий, ну, приємний для очей. Ну, подивимось, чи працює цей Starlink. Чи буде телевізор у мене показувати якісь канали? Ну, перейдемо до телевізора.
Зараз у мене працює звичайне телебачення, інтернет-телебачення Воля. Ну, ми зараз підійдемо, підключимо наш Starlink і подивимося, чи буде працювати ця антена на цьому телевізорі. Розпакуйте її. Супер теплі та дуже зручні будинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка. Загалом в Чорноморських водах наші військово-морські сили фіксують 11 ворожих кораблів. Як ми бачимо, доволі чудово працює. Можна сказати, супер. Та заспокойся, їх тут 9. Я пам'ятаю про твої забобони. От уже. Це тобі. Дякую, сестричко. Вони такі.